Вітаю! Мене звати Катерина Рашевська. Я експертка Регіонального центру прав людини. А я Дарина Підгорна, юристка Регіонального центру прав людини. Сьогодні ми поговоримо про вплив збройних конфліктів на права жінок. З'ясуємо, який правовий статус жінок у збройних конфліктах. Також розкриємо теми захисту прав жінок військовополонених та сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом. Крім того, ви дізнаєтесь, якою є відповідальність за міжнародні злочини, вчинені щодо жінок протягом збройного конфлікту. Збройні конфлікти не є гендерно-нейтральними. В умовах тривалого насильства жінки зіштовхуються з підвищеним ризиком зґвалтувань, торгівлі людьми, примусу до вступу в статеві відносини, небажаної вагітності, ранніх і примусових шлюбів та небезпечних абортів. Їхня нормальна життєдіяльність ускладнена через руйнування інфраструктури. Їхня соціальна роль обтяжується необхідністю керувати домогосподарством. Близько 35% жінок у всьому світі стали жертвами насильства в умовах збройних конфліктів. При цьому існує велика ймовірність, що фактичний показник сягає 70%, оскільки насильство не обмежується лише завданням тілесних ушкоджень та сексуальними наругами. Це також психологічне та економічне знущання, проведення традиційних ритуалів та постійний тиск, які перетворюються для жінок у звичну ситуацію, про яку вони не бажають говорити або не можуть говорити. В умовах затяжних криз жінки страждають від економічної маргіналізації та експлуатації. При цьому поліпшення даної ситуації не є пріоритетним завданням для урядів. Тому в низці держав продовжують існувати дискримінаційні закони щодо працевлаштування біженців і внутрішньо переміщених осіб. Створення адекватного політичного та нормативного середовища, яке би сприяло доступу на ринок праці жінок, переноситься на період постконфліктної відбудови, де воно часто втрачається серед інших, більш насущних завдань, що не дозволяє забезпечити тривалий мир. При цьому під час збройного конфлікту унікальні потреби жінок належно не забезпечуються, що не сприяє викоріненню нерівноправних гендерних відносин. Показово, що у 2015 році лише 0,5% від фінансування гуманітарних заходів у ході збройних конфліктів було спрямовано на боротьбу з гендерно обумовленим насильством. При цьому більш актуальну інформацію отримати неможливо. Як ми вже зазначали на початку відео, жінки систематично опиняються у вразливому становищі, яке є результатом гендерної нерівності, що посилюється під час збройних конфліктів. Міжнародне гуманітарне право та міжнародне право прав людини, право біженців і національне законодавство захищають жінок у ситуаціях збройного конфлікту. МГП, зокрема, забезпечує дворівневий захист для жінок. Загальний захист, який надається як жінкам, так і чоловікам без дискримінації, а також особливий захист, передбачений щодо конкретних ситуацій, в яких статевих відмінностей мають значення. Особливий захист враховує особливі потреби жінок. Наприклад, ув'язнені жінки повинні утримуватися окремо від чоловіків. Крім того, міжнародне гуманітарне право вимагає особливо дбайливого ставлення до майбутніх матерів і матерів маленьких дітей, зокрема тих, що годують грудьми. Це стосується, наприклад, забезпечення харчуванням, одягом, медичною допомогою, а також евакуації та транспортування. Особливий захист для жінок у ході збройних конфліктів передбачений не лише міжнародним гуманітарним правом, але й міжнародним правом прав людини. Так, Декларація про захист жінок і дітей у надзвичайних ситуаціях і в збройних конфліктах передбачає наступне: заборону невибіркових нападів, заборону застосування хімічної та бактеріологічної зброї, необхідність вжити всіх належних заходів для забезпечення заборони переслідування, катування, покарання, поводження, що принижує гідність, насильства. Жінки та діти, які належать до цивільного населення та опинилися в умовах збройного конфлікту, та які проживають на окупованих територіях, не можуть бути позбавлені притулку, їжі, медичної допомоги чи інших невід'ємних прав. Жінки, які належать до складу Збройних сил своєї держави та беруть участь у бойових діях в межах збройного конфлікту, відповідно до статті 4 Женевської конвенції про поводження з військовополоненими, мають статус комбатанток, а після взяття в полон – військовополонених. Кількість жінок військовополонених під час збройних конфліктів рідко перевищує 4 чи 5%. Тому варто погодитися з Жаком Мозером, за словами якого жінок рідко згадують серед затриманих, вони не відповідають типовому образу в'язня.
Згідно з даними Кадрового центру Збройних сил України, станом на початок 2022 року в Україні налічувалося понад 32,5 тисячі жінок-військовослужбовців. Це 12% особового складу. З них половина мали статус учасниць бойових дій на Сході. Серед військовослужбовець є танкісти, артилеристки, розвідниці, снайперки, командирки рот і взводів. Відтак, актуальність захисту жінок-комбатанток, які потрапляють у військовий полон для України, вкрай висока. Основи такого захисту закладені в Женевській конвенції про поводження з військовополоненими від 12 липня 1949 року. Відповідно до статті 14 Женевської конвенції, з жінками необхідно поводитися з усією повагою, зумовленою їхньою статтю, а у всіх випадках з ними необхідно поводити так само прихильно, як і з чоловіками. У будь-яких таборах військовополонених жінок слід розміщувати в окремих від чоловіків спальних приміщеннях з окремим санітарним обладнанням. Жінок військовополонених заборонено засуджувати до більш суворих покарань і тримати в більш суворому режимі під час відбування покарання, ніж жінок зі складу Збройних сил держави, що тримає в полоні, а також ніж чоловіків, які відбувають покарання за аналогічне порушення. Нагляд за жінками-військовополоненими мають здійснювати лише жінки. Жінкам військовополоненим забезпечується захист, зокрема від зґвалтування, примусу до проституції та будь-яких інших форм непристойних посягань. Максимально можливою мірою сторони конфлікту прагнуть уникати винесення смертних вироків щодо вагітних жінок або матерів малолітніх дітей. Смертний вирок щодо таких жінок не застосовується. Під час утримування жінок у полоні їм має бути гарантоване поводження, яке відповідає міжнародним стандартам у сфері захисту прав ув'язнених, мінімальним стандартним правилам ООН щодо поводження з ув'язненими, зводу принципів ООН щодо захисту всіх осіб, що піддаються затриманню або ув'язненню у будь-якій формі, Бангкокським правилам Мандели. Під час збройного конфлікту, як лекс дженераліс, продовжують застосовуватися норми міжнародного права прав людини, серед яких у контексті військового полону найбільш важливими є положення Міжнародного пакту про громадянські та політичні права, Конвенції проти катувань та інших жорстоких, нелюдських або таких, що принижують гідність видів поводження і покарання, Європейські конвенції про захист прав людини та основоположних свобод. Водночас історія перебування у російському полоні українських жінок-військових свідчить про те, що держава-агресорка не дотримується ні Женевських конвенцій, ні додаткового протоколу, ні актів так званого soft law у сфері захисту прав людини. Це актуалізує притягнення винних осіб до кримінальної відповідальності за порушення законів і звичаїв війни, а також за воєнні злочини. Цитуючи Антоніо Гутерреша, генерального секретаря ООН, «Сексуальне насильство є загрозою праву кожної людини на гідне життя, а також колективному миру та безпеці людства». Сексуальне насильство, пов'язане з конфліктом, може бути вчинене у формі зґвалтування, сексуального рабства, примусової проституції, примусової вагітності, примусового аборту, примусової стерилізації, примусового шлюбу та будь-якої іншої форми сексуального насильства порівняної тяжкості, скоєного проти жінок, чоловіків, дівчат або хлопчиків, які прямо чи опосередковано пов'язані з конфліктом. Цей зв'язок може бути очевидним. У профіля злочинця, який часто пов'язаний з державною чи недержавною збройною групою, до складу якої входять терористичні організації. У профілі жертви, яка часто є фактичним або гаданим членом політичної, етнічної чи релігійної меншини, або стає мішенню на основі фактичної чи гаданої сексуальної орієнтації чи гендерної ідентичності. В атмосфері безкарності, що зазвичай асоціюється з розпадом держави. У транскордонних наслідках, таких як переміщення чи торгівля людьми, та або порушення угоди про припинення вогню. Термін також охоплює торгівлю людьми з метою сексуального насильства або експлуатації, коли вона вчиняється в конфліктних ситуаціях. СНПК більше не розглядається як неминучий побічний продукт війни, а є злочином, якому можна запобігти та який підлягає покаранню відповідно до міжнародного права прав людини, міжнародного гуманітарного права та міжнародного кримінального права. Сьогодні 4 миротворчі місії мають особливий мандат Ради безпеки щодо боротьби з СНПК. Мінуска у Центральноафриканській Республіці, Мінузма у Малії, Монуску в Демократичній Республіці Конго та ЮНМІС у Південному Судані. Відповідна місія, зважаючи вже на 171 задокументований випадок сексуального насильства, вчиненого російськими військовими проти українців віком від 4 до 82 років, необхідна також і в Україні.
Насильство, якого зазнають жінки та дівчата під час збройного конфлікту, охоплює фізичне, сексуальне та психологічне насильство, включаючи вбивства, катування та інші види жорстокого, нелюдського або такого, що принижує гідність, поводження чи покарання, викрадення, примусове вербування жінок-комбатантів, зґвалтування, сексуальне рабство, сексуальна експлуатація, насильницькі зникнення, свавільні затримання, дискримінаційні переслідування. Дані діяння мають ознаки відразу кількох міжнародних злочинів – геноциду, злочинів проти людяності та воєнних злочинів. Геноцид закріплено у статті 6 Римського статуту. Геноцид означає будь-яке з таких діянь, які вчинені з наміром знищити повністю або частково будь-яку національну, етнічну, расову чи релігійну групу як таку. Вбивство членів такої групи, заподіяння тяжких тілесних ушкоджень або психічного розладу членам такої групи. Умисне створення для такої групи умов життя, розрахованих на доведення її повного або часткового фізичного знищення. Впровадження заходів, спрямованих на запобігання дітонародженню всередині такої групи. Насильницька передача дітей цієї групи до іншої групи. Кожен матеріальний елемент злочину геноциду фактично може стосуватися жінок, або ж навіть бути зумисно спрямований на жінок із захищених груп. Наприклад, зґвалтування, як це відбувалося в геноциді у Руанді, примусова стерилізація за геноциду євреїв, примусова вагітність за геноциду у Руанді або Югославії. Злочини проти людяності, закріплені в статті 7 Римського статуту. Жінки можуть бути жертвами будь-якого з перерахованих складів злочинів проти людяності, однак найбільший ризик за пунктами: обернення в рабство, зґвалтування, сексуальне рабство, примушення до проституції, примусова вагітність, примусова стерилізація чи будь-яка інша подібна за тяжкістю форма сексуального насильства, переслідування будь-якої групи або спільноти, яку можна ідентифікувати. Воєнні злочини. Жінки можуть бути жертвами будь-якого з перерахованих складів воєнних злочинів. Однак найбільший ризик за пунктами: незаконна депортація або примусове переміщення чи незаконне позбавлення волі, посягання на людську гідність, зокрема образливе і принизливе поводження, зґвалтування, сексуальне рабство, примушення до проституції, примусова вагітність, примусова стерилізація чи будь-яка інша форма сексуального насильства, яка також становить серйозне порушення Женевських конвенцій. За вчинення міжнародних злочинів відповідальність несе винна особа. Це індивідуальна кримінальна відповідальність за міжнародним правом. Крім того, враховуючи протиправний характер таких діянь, згідно з чинними міжнародними договорами у сфері міжнародного гуманітарного права та міжнародного права прав людини, міжнародну відповідальність буде нести також винна держава, агентом якої є злочинець. Підсумуємо. У результаті збройних конфліктів жінки опиняються у вразливому становищі. Зважаючи на особливі потреби жінок, обумовлені їхньою статтю, міжнародне право надає їм як загальний, так і особливий захист. Жінки-комбатантки мають право на отримання статусу військовополоненої без будь-якої дискримінації. Згідно з міжнародним гуманітарним правом, вони захищаються від будь-яких форм непристойних посягань та насильства. Сексуальне насильство, пов'язане зі збройним конфліктом, є універсально визнаним протиправним діянням та міжнародним злочином. Важливо докладати зусиль задля попередження СНПК, зокрема, шляхом реалізації спеціальних миротворчих місій. Залежно від подальшої правової кваліфікації, СНПК може встановити геноцид, злочини проти людяності або воєнні злочини, за які передбачена індивідуальна кримінальна відповідальність. У наступному відео наші колеги обговорять захист культурної спадщини під час збройних конфліктів.